Щоб відродити традиції середньовіччя, місцеве мистецьке об'єднання «Коза» організовує це свято вже 4 роки поспіль. Цього року замість середньовічної музики тут грали фольк-гурти, паралельно на Майдані Волі та перед замком. На призамковій території – стійбище лицарів. Вони у костюмах західноєвропейських країн, Білорусі та Монголії. На свято їх зібралось 12 – з Тернополя, з Баража та Львова. Бились військо на військо, сходились в поєдинку один на один та відтворювали жартівливі бої. Поруч – забавки для дітей від пласту. Десь близько 3-ї години з'являються живі скульптури та артисти на ходулях. Неподалік від лицарських стійбищ – хлопці та дівчата у традиційній формі для занять бойовими мистецтвами зі східними мечами. Вони фехтують та грають на барабанах. Гра на східних барабанах нам подобається. От вона прекрасна сама по собі. Нам не треба готуватись до полювання, наприклад, там, чи йти на війну. Хоча дехто вже хоче, звичайно, повоювати, бо, знаєте, як молоді люди, в них енергії багато. От. Тому ми утилізуємо в такий спосіб емоції, надлишок емоцій. В японському центрі вивчають східну каліграфію, гру на східних барабанах, фехтування на східних мечах та бойове мистецтво кендо. На святі замку те, чого навчились, показують усі 4 роки. А вітають по-японськи. Теренопорі ва омедето годзаймас. Свято замку закінчилось о 7-й вечора, коли почала працювати головна сцена. Щоб проводити його наступні роки довше, організатори планують змінити дату. Свято замку – це вечір, це факела, це вогні, це свічки, це фаєр-шоу, це бій барабанів, які були минулі рази. Власне, з такою задумкою, можливо, ми і думаємо, що перенести це на вересень місяць.